Вітаю глядачів нашого телеканалу. В ефірі програма «Урок для вчителя» і наступні 45 хвилин ми з вами будемо трошки більше дізнаватися, власне, про нову українську школу. Що це таке і як це їсти, як говориться. Сьогодні в нас з вами в гостях Борис Михайлович Качур, голова правління фонду освіти, завідувач кафедри МІРО, кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти. Також завітала до нас сьогодні Лідія Петрівна Ходанич, завідувач кафедри педагогіки та психології Закарпатського ІПО, кандидат педагогічних наук, доцент та дитяча письменниця. Ну і, власне, Василь Васильович Хименець, професор кафедри МІРО, доктор фізико-математичних наук та лауреат державної премії в галузі науки та техніки. Доброго дня! Доброго дня! Ми з вами сьогодні недаремно обрали таку дату, тому що сьогодні День вчителя. І, власне, коли, як не сьогодні, почати говорити про таку велику місію, як нова українська школа? Це одна із головних реформ Міністерства освіти і науки. Що ви нам розкажете, власне, про це явище і як воно зайшло взагалі в наші школи? Доброго дня, шановні наші глядачі! В першу чергу дозвольте мені від себе особисто, від всіх наших членів фонду, від представників нашого інституту, ну, мабуть, наші мої колеги, які тут зараз присутні в студії, теж приєднаються до привітань нашим вчителям, ті, хто сіють добре і вічне, ті, що сіють знання в нашому суспільстві для молодого покоління. Дозвольте побажати вам щастя, здоров'я, терпіння. І, звичайно, ми з вами повинні повірити в те, що та реформа, яка сьогодні започаткована, яка вступила в дію, вона дійсно принесе користь нашому суспільству і наше підростаюче покоління вліється в такий новий такий вирій нового життя із сучасними вимовами, з сучасними новітніми технологіями, буде їх сприймати так, як це повинно бути. Чому нова українська школа? Ви розумієте, ми могли цю реформу назвати і інакше. Не настільки важливо зараз, як вона названа, важливо те, що відбувається в цій новій українській школі. У нас на Україні, звичайно, працює Національна рада реформ, яка розглядає весь комплекс реформ, які відбуваються у нас на Україні. І одна із сторінок в загальній книзі реформ відведена для нашої з вами освіти. Час дуже швидко плине і в часі дуже все швидко міняється. Однозначно, що такий стрімкий ріст наукового прогресу, технічного прогресу, він вимагає більшого розуміння і поглинання з нових знань учнями для того, щоб бути готовими йти в життя у цей світ, який стоїть перед нами. Це повинні зрозуміти всі. Ну і в першу чергу, звичайно, сприйняти цю нову реформу повинен хто? Вчитель. Вчитель, тому що він перший, хто відкриває діточкам книжку, відкриває світ знань, разом з батьками, до речі, не без батьків, однозначно тут повинно бути повне взаєморозуміння. І тому ми йдемо у нову українську школу. Про це ми сьогодні поговоримо зараз трошки більше. Ми з колегами постараємося дещо роз'яснити телеглядачам, вчителям, батькам, дідусям. І діткам, звичайно. Якщо вони нас дивляться, то і діткам теж. Що таке нова українська школа, чи вона потрібна? Які ж завдання такої реформи? Ну, завдань в новій українській реформі визначається 9 основних завдань. Чітко визначені ці завдання, які ми повинні виконати. По-перше, ми повинні виховувати дитину, індивідуальність кожної дитини, щоб дитина вже в своєму такому, навіть в дошкільному віці, не говоримо вже про, тому що нова українська школа – це не тільки перший клас, це вже і дошкільна освіта. Значить, дитина повинна виховуватись як індивід, як член суспільства, людина, як він повинен вже змалку відчувати себе громадянином. І людина, яка десь щось вирішує вже якісь питання, не тільки виконує завдання, які ставляться перед ним, а починає їх ці проблеми вирішувати. Такий є і сьогоднішній урок.
Сьогоднішній урок є такий, де дитині дається вже воля, що він вже поводить себе на уроці так, як він розуміє це. Значить, у цьому, в досягненні цієї мети, дуже велику роль відіграють батьки. Ми повинні відвести батькам велику роль. І батьки у цьому процесі повинні бути партнер батьками, такими строгими, як завжди. А вони повинні бути партнерами вчителя і партнерами дитини у процесі пізнання нового. Звичайно, тому що ми говоримо, що дитина – це індивідуальність, особистість, і вона може поводитись, як вона вважає за потрібне, але батьки мають її навчити, як поводитись правильно, а як не можна. Однозначно. Третій такий напрямок – це роль вчителя. Вчитель нам сьогодні потрібен компетентний. Щоб поглиблювати свою компетенцію, працювати над собою весь час, вчитель повинен бути і мотивований до цієї дії. Я розумію, чому ви посміхнулися. Яка ж мотивація тут має бути? Ну, мотивація, звичайно, в першу чергу матеріальна. Але матеріальна мотивація не просто так, що ти пропрацював 2 роки, тобі підняли заробітну плату. Ти пропрацював 3 роки не від стажу роботи, а від професіоналізму, від рівня професіоналізму вчителя, щоб ми мали, і щоб ми, ті, хто визначають цей рівень професіоналізму, ніколи не помилялися, щоб ми стимулювали вчителя в бажанні працювати у цій новій українській школі. Звичайно, третій напрямок – це, що навчання в закладі освіти збільшиться до 12 років. Це 12-річна система навчання, і яка в кінцевому результаті вона передбачає вже і визначення, дитина після основної базової школи, отримання базових знань, він повинен вже відчувати, ким він хоче бути в майбутньому. Тобто школа повинна в старших класах ми повинні вже здійснювати конкретно не тільки профорієнтацію, а й професійне навчання, готувати дитину до наступного кроку. Слідуючий такий один етап, значить, це, що школі треба дати більше автономії. Розумієте, школа не може дублювати одну так, ну, повністю, за одним планом. Правда? Ну, дивіться, давайте подивимося на наше Закарпаття. Відрізняється наше економіко-географічне положення нашої області від інших областей України, особливо Східної, Центральної. А це що? Економіко-географічне положення, культура нашого краю, що вона не допомагає нам розвивати нову українську школу у своєму. А набір індивідуальностей, які працюють у школі, це ж букет учительський. І кожна школа відрізняється цим букетом. В одній школі такі люди зібралися, в іншій – інші. І вони здатні себе акумулювати в найкращому разі на тому рівні, на якому в них закладено що-небудь. І мені здається, і це треба враховувати. Колектив від колектива відрізняється. Борис Михайлович тут абсолютно правий, діяти кожній школі за одним планом, який затверджено в Києві, не те, що не можна, а недоречно. Автономія. Основне залишається, а додаткові такі родзиночки вносять. Звичайно. Кожен колектив. Можна провести таку паралелі. Ми зараз знаходимося в місті Мукачеві, правда? Ми приїхали, ну от Лідія Петрівна, Сусич, приїхали до нас з Ужгорода, так? Вони могли приїхати до нас через ЧОП, могли приїхати через середнє, да, біля середнього, а могли поїхати туди на Пацканьово через... Через ЄСЕ. Так. Розумієте? І кожен вибирає свій шлях. Але в кінцевому результаті ми де? Всі тут. Ми всі тут. Тобто, отак і школа. Є кінцева мета, до чого ми йдемо. Але вчитель, батьки вибирають свій шлях, яким повести дитину. І у виборі цього шляху повинна приймати участь і дитина. Звичайно. Ще одне таке питання, якщо ми вже заговорили за матеріальне таке становище, ну так, за мотивацію, то звичайно, що і фінансування навчальних закладів повинно бути справедливим. Всі навчальні заклади повинні мати свою формулу отримання коштів на
ведення як господарської діяльності, так на матеріальне забезпечення, так і на оплату праці кожного педагога. Не може бути так, що там хтось директор такий там, ну, дамо стільки грошей, хтось такий стільки, давай тут йому в першу чергу перекриємо дах, там зробимо такі умови і такі рівність. Тут абсолютно повинні бути усі в рівних правах. Але мусимо враховувати і роль громад, так? Так. Це теж таке нововведення в нашому соціумі, в суспільстві. І Нова українська школа враховує якраз оце нововведення. Що тобто, немаловажливо. Реформа на нову школу надзвичайно накладається ще те питання, яке ми називаємо децентралізація так, влади і адміністративна реформа. І тут воно в комплексі. Борис Михайлович почав розмову, що існує Державна рада реформ сьогодні, яка відповідає так. Тут в комплексі. Державна рада реформ, вона повинна бачити в місце кожної реформи, щоб воно не було так, що реформа освіти відокремлена від усіх. Територіальна реформа громадських собі. Це не може бути, тому що школа знаходиться в громаді, і громада утримує навчальний заклад, розумієте? І тут треба це все проводити паралельно. Паралельно, це повинні зрозуміти всі. І ще один дуже такий важливий фактор у цьому питанні, що гроші на утримання навчального закладу, як кажуть, люблять говорити і наші політики, і керівники Міністерства освіти, що гроші повинні ходити за дитиною, гроші повинні ходити за вчителем і так далі, що скільки вчителів відділяються коштів для того, щоб він вдосконалював себе, підвищував свою кваліфікацію. Так само і за дитиною, на кожну дитину повинно виділятися однакова кількість грошей. Це не тільки на те, щоб враховувати заробітну плату вчителя, а й для того, щоб забезпечувати школу самими сучасними новітніми технологіями, які застосовуються в навчально-виховному процесі. Це один іще. І самий останній таке завдання. Дозвольте до цього ще доповнити. Звичайно. Тільки виділяють сьогодні дитину з особливими потребами. О, я це тільки хотів сказати. Тоді добре, я думав, що до іншого питання переходимо. Це одне, знаєте, інклюзивне навчання. Тобто там фінансування на дитину в середньому більше, ніж у два рази більше, ніж на звичайного учня. Тобто тут є теж такий нюанс, про який рідко коли говорять, але я думаю, такі передачі інклюзивному навчанню. Лідія Петрівна, мабуть, в цьому плані. При певних умовах. При певних умовах, звичайно. Шановні колеги, дозвольте показати наробку, з якою ми сьогодні прийшли сюди. Ось такий гарний журнал для вчителя початкової школи, де впроваджуються сьогодні реформи. Забезпечений зміст цього журналу номеру 9, а журнал називається «Учитель початкової школи», матеріалами, які підготували педагоги Закарпаття, і науковці, і вчителі звичайні, і методисти. Всі долучилися до того. Тут є 14 матеріалів, які стосуються нової української школи. Як ми її бачимо, як ми її розуміємо. Цей журнал читають вчителі початкової школи по всій Україні. Користуючись такою нагодою, я просто хочу показати цей журнал, аби громадськість знала, що ми не сидимо склавши руки, а також долучаємося до розвитку нової української школи, чим можемо. Безперечно, вересневий випуск саме про нову українську школу, так. Тому він є і в електронному варіанті. Він є і в електронному варіанті. І саме про вчителя початкової школи. Так. Який сьогодні в епіцентрі оцих змін усіх перебуває. Так. І не кожен учитель, хочеться сказати, готовий до цих змін. Не всі вчителі однозначно ці зміни сприймають. Але що нового принесе нова українська школа для звичайного вчителя? Як для школи свободу, так і для вчителя свободу. Нова українська школа йде з демократичними якимись ідеями у школу, із ідеями гуманізму і з ідеєю любові. Це дуже важливо для звичайного пересічного педагога. Колись ще Сковорода казав, що починається щастя людське тоді, коли людина відчуває, що вона любить свою професію, любить
робить те, що вона робить щодня. Ось тоді вона буде щасливою. І нова українська школа так будує оце спілкування вчитель, учень, батьки, що вчитель відчуває оцю, йому потрібно любити свою професію. Він не може бути байдужим. Вона не залишає ідеї нової української школи байдужою людиною, яка віддається своїй професії. Справді, ну, часто буває так в школах. Я пам'ятаю, коли ще я навчалася, що ну, прийшов вчитель, відтарабанив своє і пішов, не вкладав у це душу інколи. А зараз, я так розумію, за новою українською школою він має тим жити, дійсно жити. Не так? Ну, звичайно, що в принципі, я вам скажу так, що рідкість тих, ну, рідкісний випадок таких вчителів, що так дуже байдуже ставиться до своєї роботи. Вчитель, який вже попрацював кілька років, він вже стає вчителем. Ну, любити. Є такий російський, правда, що до мозга костей, розумієте, так. Що такий от він є, він віддається дітям. Я ще раз хочу сказати, не все так легко у навчальному закладі. Не так легко вдається все вчителю. Для вчителя теж треба десь створювати умови. Наші вчителі зараз є таке, що бувають в дуже різних умовах роботи. Є навчальні заклади міста Ужгорода, міста Мукачева, але є навчальний заклад в селі Кваси Рахівського району, є навчальний заклад в селі Богдан Рахівського району, в селі в інших населених пунктах, де є теж загальноосвітні школи 1-3 ступенів. Але матеріальна база, як би вчитель не хотів, коли там в клас приходить 20 учнів, а поміститися може туди не більше 10, і так далі, і ми не можемо вирішити ці питання будівництва нових шкіл на протязі десятиліть, Борис, оце проблема. А умови, коли треба дитині кілометрів 5, а то може й 10, щоб дійти в школу, а потім повернутись додому. Це теж велику роль відіграє. А ви ще знаєте, якщо у цьому питанні ми говоримо про нову українську школу і по демократизації навчального виховного процесу, то це, що Василь Васильович каже, дитина добирається до навчального закладу. Приходить в школу, а ми ж звикли, сядь і сиди рівно. І слухай вчителя. І слухай вчителя. Чи може ця дитина, а який батько з матір'ю віддали там якийсь шматок бутерброда, щоб він десь з'їв? Він поки дійшов до школи, він голодний, він же не вчителя слухає, а він думає, що в нього там в портфелі, у кульочку є, як би це з'їсти. Ну чому не дозволити на уроці дитині жувати і дивитися на вчителя, сприймати і їсти і так далі? До речі, це школа мрії просто. Школа мрії. Але ми повинні себе в цьому якось... Ну, виходячи з умов, в яких ми працюємо, розумієте, це зробити. Однозначно. Я вам скажу одразу, не всі вчителі сьогодні готові це сприйняти. Ось у нас тут так, звичайно. Особливо ті вчителі, які мають досвід роботи в класі, де залізна дисципліна, вони не дуже захочуть, щоб хтось витягав бутерброд, щоб побігав, поскакав. Їм це не дуже імпонує. І тому, напевно, ми повинні це зрозуміти. Давайте, є опір новій українській школі. А давайте в майбутньому, в наступних передачах, ми постараємося тут зустрітися із викладачами педагогічних коледжів і педагогічних факультетів, які готують нових вчителів. Чи готові вони за новою програмою підготувати? Йде реформа нової школи початкове, а чи йде реформа у вищому навчальному закладі? Да, йде, але помінялися програми, знаєте, я це знаю. Є думка, дуже така серйозна думка про те, що одна з найконсервативніших галузей – це освіта. Тобто зміни там відбуваються дуже важко і дуже повільно. Але ми дуже сподіваємося, що нова українська школа зацікавить і вчителя, і батьків, і дитину щодо змін. Лідія Петрівна, але дозвольте, ця думка завжди йде паралельно з наступною. Освіта – це найбільш основа. Динамічно змінна система і суспільна. Основа змін і основа для змін у всіх інших суспільних підсистемах. Тобто уряд правильно робить, що він рухає ці зміни звичайно, в освіті, починаючи звичайно. З освіти. Все можна змінити, тільки не можна змінити величезний винахід Яна Амоса Коменського. Поурочна форма навчання. І 45 хвилин, дійсно. І у нас сьогодні з вами є. Так. Давайте з вами, власне, вже поговоримо. Ось нова українська школа діє вже більше місяця. Розкажіть трошки, які вже зміни на дітей чекали? Тобто вони приходять до школи і що там на них чекає?
Ну, це, напевне, знають усі, хто повів у цьому році свою дитину у перший клас. Перше, що їх вразило, школа стала більш кольоровою. І зовні, і парти змінилися, і з'явилися якісь майданчики, яких раніше в класі не було, де і майданчики для гри, майданчики для відпочинку, зони. Так звані ігрові зони, я буду вже називати все своїми іменами. І ось, що ще вразило, школа стала трошечки схожою на дитсадок. От перше враження батьків, школа і дитсадок десь злилися докупи. Але подумайте, шановні, дитина із дитсадка одразу переходить у школу, вона завжди переживає певний стрес. А тут те, що школа нібито стала іще на мить дитсадком, це зняло стрес із дитини. Діти адаптуються, їм продовжено період адаптації, адаптуються легко, входять у школу легше. І не хвилюйтеся, дорогі батьки, що ваші діти, наприклад, не будуть за півроку знати весь алфавіт і будуть легко читати так, як це за старою програмою йшло. Хвилюйтеся про те, щоб ваші діти не мали нервових якихось стресів. Зривів від того, що вони переступили поріг школи. Головне завдання вчителя на цьому етапі – викликати інтерес у дитини. Зробити так, щоб дитина полюбила школу, щоб не було такого, як було колись раніше. Мамо, я вже не хочу йти в ту школу, нащо мені туди ходити? Безліч домашнього завдання. Безліч домашніх завдань. Сьогодні діти без домашніх завдань. Це не означає, що вони зовсім без домашніх завдань. Бо в Ужгороді, наприклад, батьки по інтернету спілкуються між собою, по мобільниках, то чуємо тільки таке. Ти чув, нашому дали домашнє завдання. Вони не мали право. Мали право. Якщо вчитель хоче, хай дає домашнє завдання, мінімальне, посильне. Це його право. Тобто творчість учителя, вона повинна бути. І головне, щоб у дитини не пропав інтерес до навчання. Хороший учитель це зробить. Так, ми поза кадром говорили, ось до прикладу, забралися такі вже звиклі речі, як червона ручка, оцінка. А що ж натомість? А натомість хмаринка, усмішка. Вчителька малює смайлик дитині, і дитина розуміє, я правильно зробив? Мій смайлик усміхається. Ні, я не зовсім правильно зробив, мій смайлик не усміхається. Тут знову на творчість учителя багато чого віддано. Червоної ручки немає, від собі зелена з'явилася. А ви бачили, які підручники для першого класу? Ось такі тоненькі, як цей журнал. Тобто зникають, ідуть у минуле підручники в твердих палітурках, які діти носили на собі, важкі. На плечах, важкі. І, до речі, в деяких школах запровадили, що діти не носять книжки додому, а залишають це все в школі. Це, знову ж таки, бачите, творчість учителя і, як кажуть, особливість школи. У кожній школі це по-іншому. Ми самі ще входимо в цю нову українську школу і творимо. І, напевно, краще залишиться жити. Також мене особисто цікавить питання, стільки років ми жили за однією реформою освіти, чому саме в цей момент вирішили б такий переломний шлях зробити? Ну, бачите, навіть сама постановка питання вказує на те, що різні люди по-різному дивляться на цю ситуацію. Я ще раз хочу наголосити на тому, що освіта – це така галузь, яка неперервно, безперервно реформується. Але реформи можуть бути ось заміна червоної ручки на зелену ручку. Ви розумієте? Можна бути реформа. Вчора головне було навчити в школі писати каліграфічно. А задайте, я не знаю, ваше покоління вже каліграфію зовсім не вчило, напевно. Ще вчило, але сьогодні вже не вчать, вже не потрібно. А в деяких школах, ну, де країни в економічному і технологічному планах надзвичайно йдуть попереду нас, вже починають вести експерименти, коли діточок не вчать і писати. І писати не вчать. Комп'ютер. Це комп'ютер, це робота для комп'ютера завтра. Це робота. Людину потрібно сьогодні навчити саме головне – правильно думати, правильно викладати свої думки і дуже правильно спілкуватися з тими, хто тебе оточує. Але головне – це навчити думати, написати, навіть перекласти на іншу мову, юридично завірити і відправити документ. Це вже буде робити комп'ютер. Ось тут є нюанси, над якими треба думати. Також чому зараз? Якраз ми говоримо багато про нову українську школу. Тут, шановні, слід задуматися над декількома фундаментальними речами.
Ну, почав би я з того, що Україна проголосила прагнення євроінтегруватися. Європейська спільнота вже 27 років тому відповіла нам, будь ласка, тільки перед тим, як ми включимо вас в свою сім'ю, вам потрібно виконати домашнє завдання. Я буду на освітянській мові говорити. А в домашньому завданні для нас чітко прописали, що потрібно зробити в політичному блоці питань, в економічному. І ви знаєте, як це не дивно, освітній блок з домашніх завдань для України один чи не найбільший. Освітній блок – це вимоги Європейського Союзу. Що вимагає Європа від української освіти? Насамперед, Європа вже років з 30 тому почала переходити від так званої знаннєвої парадигми в освіті до компетентнісної. А наша система освіти, ну, насамперед радянська, вона була вибудована на класичній знаннєвій парадигмі. Що суть знаннєвої парадигми? Всі ми з вами вчили дуже велику кількість предметів в школі. Це понад 40, а то й 50. І інколи не розуміли, для чого. І кожен предмет потрібно вивчати було дуже глибоко і фундаментально. Ця освіта давала певні переваги. В свій час радянська система освіти диктувала моду всій Європі. Але з часом, ну, насамперед, Європа усвідомила, що це дуже витратна система освіти, надзвичайно витратна, знаннєва. І зреалізувати її в повному обсязі, ми навколо цих питань вже трошки говорили, практично неможливо. Діти від народження різні. Діти надзвичайно розвиваються за різними законами і педагогічного процесу, і особливо психологічними. Тобто діти різні. І Європа почала вибудовувати так звану компетентісну парадигму, основою якої є профільна школа. Європа почала переводити систему середньої освіти на профільну освіту, починаючи ще з середини 60-х років. Я нагадаю вам, що вслід за Європою, ми зробили таку спробу. Ті, хто керував тоді освітою в СССР, в Україні, зрозуміли цю ідею. Ми навіть школу перевели на систему 11-річного навчання. Ну так. У нас 3 роки існувала 11-річка, про це вже всі забули. Це був, шановні, 1964, 5 і 6 рік. Але щось тисячу... В 70-х ми знову повернулися до 11-річки. В кінці 90-х вже. 90-х. В кінці 90-х. Але я звертаю вашу увагу на інше. Для чого була введена 11-річка? Це було пов'язано з дуже важливою проблемою, яку відчували всі європейські країни. Я так стисло скажу. Катастрофічно не вистачало одягу і меблів. Війна знищила, заводи не працювали. Значить, для того, щоб навчити молодь виробляти одяг і меблі, в школах ввели уроки праці, на яких дівчат вчили, як правило, шити. Зверніть увагу, як була розбудована промисловість Закарпатської області. Майже в кожному районному центрі діяло по декілька структурних одиниць, які в цьому плані щось виробляли для людей. А хлопці, як правило, працювали з деревом. Будували, так. І це так. Все закладено для ще в школі. Для чого у Європі школу було переведено на систему 11-річного навчання і виховання? Ми ввели 11-річку, потім відмінили, пояснили, не вистачає коштів. Угу. Зверніть увагу, це теза надзвичайно важлива і для сьогоднішньої реформи. Через декілька десятиліть Європа наситила всі свої країни одягом так, що до нас почали завозити кам'йонами, секонд-хенд. Зверніть увагу, у Європі з'явилася інша ідея – це комп'ютеризація освіти. Молодь потрібно було навчити виробляти якісь елементарні операції, пов'язані з комп'ютеризацією. Школу перевели на систему 12-річного навчання. Ми зупинились на 10-річному. Шановні, через декілька років Європа наситила свої країни комп'ютерами так, як одягом. Сьогодні в Україну комп'ютери завозяться секонд-хендом.
Там програмне забезпечення змінюється кожні 3-4 роки, а заводи виробляють комп'ютери, і вони їх завозять до нас. Сюди. А самі впроваджують інші. В Європі з'явилася ідея, шановні, про програмування комп'ютерне. Угу. Молодь найбільш ефективно зреалізовувала свої потреби у плані програмування. Школу почали переводити на систему 13-річного навчання і виховання. Ого. А ми на 10-річці. Нагадаю вам, у 2001 році на другому з'їзді працівників освіти, Борис Михайлович, на якому ми з вами, у роботі якого приймали участь, так, ми проголосили програму. І прийняли програму, але проголосили, що у 2012-му у нас школа стане 12-річкою. Через 10 років так, ми цю ідею з порядку денного зняли. А було в Європі... Була прийнята програма «Освіта 21-го століття». 21-го століття, так. А Європа в той же час, шановні, що зробила? А вона почала окремі країни, ну, ті країни, насамперед, в яких економіка дозволяє це робити, почали проводити експерименти з введенням 14-річної загальноосвітньої школи. 14 років. Це забагато. Правда, закінчуючи таку школу, молода особа в системі профільного навчання може отримати диплом бакалавра. Ага. Шановні, експерименти розпочала Голландія, продовжила Норвегія. Сьогодні експерименти ведуться в Швейцарії, в Німеччині, в окремих землях. Я вам, зверніть увагу, перерахував країни, які по матеріально-технічному розвитку і по досягненню, скажімо, за таким критерієм, як величина внутрішнього валового продукту на душу населення, є лідерами в світі. А ви знаєте, яке завдання у рамках компетентностної парадигми ставиться перед освітою у цих країнах? Навчити людину, щоб за своє трудове життя вона могла змінити декілька місць роботи, поміняти роботу. Людина має бути динамічною. Тобто школа має дати такі знання, які дозволять молодій особі змінювати професію. Так от, тут треба деколи задумуватись, а як нам бути з євроінтеграцією? Саме тому і є нова українська Саме школа. Це з цього боку виникає. Друга площина – це, шановні, профільна освіта. Якщо ми хочемо бути разом з Європою, то не створивши в себе профільну систему освіти, ми цього ніколи не зробимо. Причому, зверніть увагу, ми вже трошки про це говорили, як пов'язано із децентралізацією, реформа – це фантастично велика реформа, яку сьогодні ми проводимо в Україні. Потім наступна реформа – це адміністративна реформа. Наскільки важко йде ця реформа? І третій блок, а може і основа цього трикутника – це освітня реформа. Тобто, сказати, що чому сьогодні? Питання б краще звучало, чому не вчора? Або чому ми не розпочали цю реформу років з 20 тому назад? Краще пізно, ніж ніколи, знаєте. Це про Україну. Це в цілому так. Але я хочу завершити цю думку. Реформа в українській освіті надзвичайно потрібна. Але ми маємо усвідомлювати, що це надзвичайно витратна справа. І якщо держава не знайде відповідні кошти для того, щоб зробити і мотивованого до навчально-виховної діяльності вчителя підготувати, і тих, які вчать вчителів, і тих, які готують вчителів. І підручники пишуть. І підручники готують, і пишуть, і видають їх. Дуже складно буде її зреалізувати в повному обсязі. Ну, у мене особисто є побоювання, що ми очікуємо, що всі діти сприймуть цю реформу отак перспективно. Та діти ж від народження різні. Є такі, які бачать уже вперед. Є й такі серед тих, які сьогодні ввійшли в перший клас школи, яка почала реформуватися, які вже знають Василь із телевізора. Вибачайте, переб'ю, але одне з головних завдань нової української школи – це індивідуалізація. Це звичайно, дитина, так, індивід, є. Ми її бачимо особливою. І ми їй пропонуємо так, щоб навчати, щоб розвивати в ній оту особливість.
Лідія Петрівна, я хотів, є й такі, які вже чудово знають, слухаючи радіо, телебачення, читаючи в системі інтернет інформацію різну, що приблизно у 2030 році з ринку праці зникне до 50% з тих професій, по яким освіта сьогодні готує спеціалістів. От вам і безперервна зникне. Освіта, її завдання. Ну так. Ви розумієте? А ми, дивіться, заведемо сьогодні дитинку в перший клас до профільної початкової школи. Потім вона, закінчивши при умові, що ця допрофільна початкова запрацює ефективно, перейде в базову, а з базової вона перейде у старшу профільну і через 12 років отримує фах. А скажіть мені, який це буде фах у нашій профільній школі? І ще вчора у наших школах на уроках праці вчили, знову-таки працювали з деревом і кройкою шиття. Тепер у кращому випадку, Борис Михайлович, ми покладемо програмне програмування. Навчимо програмувати діточок у профільній освіті. Я прошу вибачення, Василь Васильович, я трошки у цьому контексті хочу доповнити. Значить, вчені, здається, із Сорбони, значить, визначили, що в найближчі 5 років із ринку зникне біля 85 професій, існуючих сьогодні на світовому ринку. Значить, якщо зникають ці професії, то однозначно освіта, профільна освіта, мабуть, повинна бути на щось інше переорієнтована. Так, і це 5 років, це треба модернізуватися не через 10, а це вже треба тепер робити. Але в той же час, сказали, переживати не треба, тому що ринок через 5 років чекає 135 так. нових нові профілів. Запити дає. Нові запити. І ось Європа вже готова вчити людину впродовж життя. І ми так само. От для цього існує освіта впродовж життя. В цьому плані реформа надзвичайно потрібна. Так. Але так. З сьогоднішнього того, хто вчиться, треба готувати до постійних змін. Його потрібно готувати насамперед до того, щоб він вмів жити в полікультурному середовищі. Це коли все перемішалось. Релігії, нації, культури. І в середовищі надзвичайно конкурентному. А для того потрібно дуже швидко адаптуватись до різних змін. Василь Васильович, не випадково одна із компетентностей, яка закладається дитині наперед, це компетентність учитися. Так, уміння вчитися. Так, вчитися. Оце головне. Готова людина до змін тоді, коли вона ці зміни сприймає і намагається самостійно шукати виходу зі становища, вчитися. Тобто реформи потрібні. Для того, щоб потрібні. Їх зреалізувати, потрібні надзвичайно серйозні умови. Звичайно, так, це звичайно. Потрібно. Я нагадаю для тих, хто до нас приєднався, урок для вчителя, програма у нас із вами зараз, і ми дізнаємося про нову українську школу. Ми вже з вами поговорили про цю реформу в плані початкової школи, але ж вона має здійснюватися і для тих, хто навчається в середній і у вищій. Які заходи для цього здійснюються? Ну, ми ж про це в певній мірі дещо вже і сказали. Що в першу чергу, що ми торкнулися початкової школи, до цього не будемо повертатися. Я маю на увазі для тих, хто зараз навчається в середній і у вищій. Значить, для тих, хто навчається сьогодні, значить, розроблені нові програми по різних предметах. І програма не для всіх однакова, а дається можливість вибору програми для конкретного навчального закладу. Навчальний заклад має право обрати програму, по якій будуть вчити той чи інший предмет. Так? Ну, трошки у нас тут із цим є малюсінька проблема, то, що ми не встигли, Міністерство освіти не встигло доставити нові підручники, згідно нових програм, нові підручники до навчальних закладів. Хоча оголошено, що всі підручники є в електронній формі на сайті Міністерства освіти, і вони є доступні до кожного. Тобто вдома, не знаю, як там, чи у кожній сім'ї сьогодні є можливість зайти на сайт Міністерства освіти, чи у кожного є комп'ютери, чи у кожного є інтернет і так далі. Тут дуже багато є таких питань, і ще різних. Розумієте? Тобто, робиться і в цьому плані вже почали робитися кроки і зміни.
Це одно паралельно відбувається все. Не можна так, щоб відірвати початкову школу від середньої школи, від базової школи і, звичайно, від профільної школи, яка повинна вже визначатися. Ви знаєте, Василь Васильович згадав про 2001 рік, і от після того другого з'їзду вчителів України, ми вже на профільна школа визначалася на той час основним створення профільної школи визначалося одним із основних завдань освіти. І вже по тій програмі у 2008 році всі навчальні заклади нашої України повинні були визначитись у профільності навчання. Вже тоді. Але бачите, ті от інші такі політичні... Тобто ми до цих реформ підходимо вже десятиліттями. Вони вже перезріли. Ми в них і живемо. Я ж і кажу це. Це не є, що це десь нове зразу так зірвалося. База для цієї реформи, і основно теоретична база, вона і підґрунтя теоретичне, вона закладена уже давно. Ми з вами говоримо не перший рік про диференціацію навчання. Що це означає диференційоване навчання? Це кожна дитина повинна отримати відповідно до свого рівня певні знання. Ми говоримо про особистісно орієнтоване навчання. Що це означає? Що кожна дитина має свої інтереси, і ми повинні враховувати їх, працюючи з цією дитиною. А я б сказала, сьогодні перед нашою освітою стоїть дуже вагоме кардинальне завдання – скочити із авторитарної педагогіки, яка була панівною основною у минулому, до педагогіки гуманізму. Що це означає на практиці? Якщо авторитарна школа вважала, що школа – це лише підготовка дитини до справжнього життя, то педагогіка гуманізму вважає, що дитина по-справжньому живе тут і тепер, у школі. І завдання вчителя – зробити все для того, щоб дитині в школі було цікаво. Що це означає для конкретно вчителя на практиці? Гратися з дитиною, якщо дитина мала. Шукати таких шляхів спілкування з дитиною, які б зацікавили дитину. Тобто школа побудована на інтересі. Але коли ти вчителю працюєш у цьому напрямку з дітьми, ти повинен пам'ятати і про те, що казали мудрі, такі як Ушинський свого часу. Вчителю грай, але не перегравай. Тобто можна загратися, коли ти граєшся і думаєш тільки про те, щоб дитині було цікаво. Інколи учитель має подумати і про інші речі. І тут ми виходимо на мудрість учителя. Учитель завжди має бути та людина, яка відчуває душею того, з ким він працює, яка відчуває, що цій дитині потрібно, поза кадром, образно кажучи. Тобто в підручнику цього немає, він це має робити і знати. Тому акцент на вчителі у новій українській школі дуже вагомий. Ми так відчуваємо, що урок іде до завершення, так, а нам відомо, що ви нам заставку десь підготували, були, ми хотіли теж побачити. Зараз ми з вами все обговоримо. У мене, знаєте, вже таке відчуття, я вас із перерви затримую. Ми дійсно з вами, як побували в школі, у новій українській школі. Можливо, наостанок щось скажете нашим глядачам? Ну, дозвольте, я... Давайте, Василь, почну. Я хотів би все-таки... Борис Михайлович почав з вітань вчителям. Продовжити цю думку і привітати і молодих вчителів, і тих, які ходять кожного дня сьогодні на роботу, і звернутися до ветеранів. У нас особисто, в тих, хто сидить у цій залі і веде цю передачу, є така надія, можливо, вона маленька, але вона є у нас, що ось ця нова українська школа все-таки зробить підставу для того, щоб вчителю повернути колись таке наповнене змістом поняття «пан вчитель». Я хотів би... Повагу, авторитет. Суспільне визнання. Суспільне визнання. Авторитет. І врешті-решт, ну, щоб він себе гордо почував серед тих, кого вчить, і серед тих діточок, кого він вчить. Любив свою професію. Багато з вас пам'ятають зміст поняття «пан вчитель» в дорадянські часи на Закарпатті. Серед вас є... Ще, напевно, і такі, які застали той час. Хто вчився в тій школі. Може, родичів маєте. Пан учитель, це звучало надзвичайно гордо. Я всім освітянам
від імені колег і себе хочу цього побажати. А я би лише хотіла додати малесенький штришок. Шановні колеги, шановні батьки, дорогі діти, пам'ятайте, що школа – це не місце випробувань, а це місце радості, це місце пізнання, це місце світла, куди хочеться йти. От цього ми повинні якраз собі бажати. Так, до речі, сьогодні у нас із вами програма була присвячена тому, що ми дізнавалися, що таке нова українська школа. Подальші наші програми будуть трошки детальніше розповідати про роль кожної особи у цій реформі. Про роль керівників, вчителів, батьків і, звичайно ж, дітей. Тому ми з вами ще неодноразово зустрінемося. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях були Борис Михайлович Качур, це голова правління фонду освіта, завідувач кафедри МІРО і кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти. Лідія Петрівна Ходанич, завідувач кафедри педагогіки та психології Закарпатського ІПО, кандидат педагогічних наук, доцент і дитяча письменниця. І Василь Васильович Хименець, професор кафедри МІРО, доктор фізико-математичних наук та лауреат Державної премії в галузі науки і техніки. Протягом ефіру ви на своїх екранах бачили адреси електронної пошти, на яку можете надсилати свої запитання, які вже за два тижні в наступній програмі ми будемо обговорювати із спеціалістами. Ми на них дуже чекаємо. А вам бажаємо хорошого, приємного дня. Програма «Урок для вчителя» та я, ведуча Каріна Риган, були із вами. Не перемикайтесь із нашого телеканалу.